Це товариш Хмельницький Богдан. Він зображений на 5 гривнях українських. І цікава деталь. На одній з пір'їн ви можете під мікроскопом, або навіть взявши відскановану, збільшену версію, добре, на Вікіпедії навіть є, подивитися, що якісь символи на цій пір'їні зображені. Ну, букви, можна сказати, латинські, ідентифікувати їх так. З'явилися вони, ну, на перших 5 гривнях зразка 92-го року їх не було, а вже з'явилися, коли був в НБУ Тігіпком.